вітання всім, хто зараз з нами. Як захиститися від COVID-19? Говоритимемо сьогодні у програмі «Тема дня». І поряд зі мною професор кафедри інфекційних хвороб та епідеміології Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського Василь Копча. Мої вітання. Добрий день. На Тернопільщині упродовж вихідних виявили 65 хворих на коронавірус, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Загальна кількість інфікованих в області – 273. COVID-19 зафіксували у Монастириському, Заліщицькому, Бучицькому, Чортківському, Кременецькому, Підгаєцькому, Теребовлянському, Тернопільському районах і в обласному центрі. Найменше в нас хворіє дітей від 0 до 17 років, з 18 до 29 років. Серед захворілих ця вікова категорія становить 11,7%, 30-49 років – 33,7%, 50-65 років – 97 осіб – 35,5%. І категорія старше 65 років – 9,2%. Що стосується захворюваності, в області з'явилася позитивна тенденція, яка полягає в тому, що ми плавно переходимо в плато. Отже, перше завдання, яке ставилося в області, а іменно не допустити різкого підйому спалаху і перевести в це трішечки в тривалу хронічну епідемію, досягнуто. Що це нам дає? Це зменшує навантаження на систему охорони здоров'я. Це поліпшує умови для надання медичної допомоги тим хворим, що її гостро потребують. Отже, пане Василю, як оцінюєте тенденції поширення COVID-19 на Тернопільщині? Ну, мабуть, позитивно так само. Змійте, це, правду сказав пан Володимир Паничев, це було наше завдання на найближчу перспективу і взагалі весь сенс введення цього карантину. Бо інакше ми би досягли колосального підйому, дуже швидко би наросла захворюваність, і в такому разі це супроводжувалося б не тільки колосальним навантаженням на систему охорони здоров'я, а ще тим, що в процес були б залучені люди із так званої групи ризику, тобто старші вікові групи і люди з тяжкими супутніми захворюваннями. Це група ризику в плані несприятливих вислідів, тому що дійсно для них є реальна безпека загинути. Оскільки життя людини неоціненне, то навіть якщо карантинні заходи дозволили би врятувати життя хоча б одній людині, то я думаю, їх запровадження абсолютно виправдане. Все решта другорядне. А чи можна наразі робити висновки, що вже минув пік? Я думаю, це дуже передчасно, і про це може заявити хіба що тільки невиправданий оптиміст. Розумієте, будь-які прогнози, науково обґрунтовані прогнози, повинні базуватися на наукових фактах. Це не тільки той факт, що досягнуто плато, бо ніхто не знає, що буде завтра і післязавтра, правда? Закони епідеміології такі, що епідемія будь-яка, не тільки оцього коронавірусу, а епідемія будь-якої інфекційної хвороби закінчується тоді, коли сформована прошарок населення, абсолютна більшість населення, хоча б 70-75% імунних, тобто несприйнятливих вже до цього вірусу. Оце, ну, образно кажучи, зникає пальний матеріал для вірусу. І тоді він не знаходить сприятливих умов для свого розповсюдження, епідемія гасне. Коли ми досягнемо такого відсотку? Тобто, коли більшість людей, ну, хоча б 70%, набудуть імунітет? Імунітет може бути поствакцинний, так? Післявакцинний, якщо людину провакцинувати. Оскільки вакцини немає, в найближчому осяжному майбутньому її не буде, то можна розраховувати тільки на імунітет другого виду, імунітет післяінфекційний, після перенесеної хвороби. Так от, я стверджую, що абсолютно це є закон епідеміології. Абсолютно більшість людей, оцей ковід, як би вони його не боялися, як би вони хотіли чи не хотіли, перенесуть. Після перенесеної хвороби сформується імунітет, люди вже будуть несприйнятливі до цього вірусу. Коли більшість людей досягне такого етапу, стануть несприйнятливі, епідемія загасне. Говорити про те, який прошарок населення вже імунний чи не імунний,
можна знову ж таки, тут не треба ламати списи і в дискусіях, тут дуже просто встановити лабораторно. Забрати кров у вас і встановити, є у вас антитіла до коронавірусу чи ні. Якщо вони є, то вже вам ніякий коронавірус не загрожує. А якщо їх немає, то ви ще є пальним матеріалом для вірусу, розумієте? А встановити, який проширок населення імунний, можна тільки шляхом постановки широкомасштабних обстежень, відповідних серологічних. На превеликий жаль, на теперішній етап в наших умовах це недосяжно. І через те можна тільки гадати. От китайці, знову ж таки, базуючись вже на фактичному матеріалі, так, бо в них епідемія практично вже закінчилася, і вони обстежили величезну кількість людей, і в більшої кількості людей виявили цей антитіла до коронавірусу, тобто ті люди несприйнятливі, вони навіть вже створили математичну модель, що в листопаді цього року слід очікувати на другу хвилю. Правда, вона буде набагато менш потужніша порівняно із попередньою. І захворіє ще ота частка людей, яка антитіл до вірусу ще не має. Я маю на увазі у тих китайців. Розумієте? Так от вони можуть робити такі далекосяжні прогнози, бо вони опираються на фактичний матеріал, на наукові дані. В нас це може стати тільки провидець. Даруйте, бо наразі, на превеликий жаль, як це не шкода, але на превеликий жаль, ми не можемо розраховувати на такі далекосяжні наукові прогнози, бо в нас немає фактажу, в нас немає можливостей просто поставити широкомасштабні серологічні обстеження людей. Чому одні люди переносять це захворювання без симптом, а для інших може все завершитися смертельно? Розумієте, є декілька гіпотез на сьогодні. Це все наразі гіпотези, гіпотетично. Вважають так, ну, принаймні, мені дуже імпонує оця гіпотеза. Вважають, що вірус проникає в організм тільки в тому разі, якщо він знаходить рецептори, до яких він може прикріпитися. От такими рецепторами для коронавірусу є так званий ангіотензин, перетворюючий фермент 2, АПФ2. Кажуть, що у дітей його дуже мало, бо немає взагалі. А з віком він, його кількість збільшується, і в людей старшого віку його найбільше. І відповідно, отак і диференціюється сприйнятливість. Діти або не хворіють взагалі, або переносять хвороби підкреслено легко, а люди старшого віку інфікуються майже тотально, і вислід, і переносять хворобу неймовірно тяжко. Бо в них найбільше тих рецепторів, до яких може прикріпитися вірус. Кажуть, знову ж таки, що кількість отого АПФ залежить ще від раси. От представники монголоїдної раси мають цього рецептора набагато більше, ніж представники європеоїдної раси. Це тішить. Так? В плані егоїстичному нас з вами це мабуть, тішить. І все ж таки, хто у групі ризику найбільше? Ну, це вже, мабуть, всі знають. Це представники старшої вікової групи, більше 60 років, особливо 60 і 70, так звана 70+ група, а ще люди, які мають тяжкі супутні захворювання. Ну, і це очікувано, правда, тому що будь-яка поєднана патологія, так звана коморбідність, модний, ефектний, дуже модний термін зараз, коморбідність, поєднана патологія. Ну, очікувано, що поєднана патологія буде перебігати в цілому набагато тяжче, ніж патологія моно, правда, будь-яка. І коронавірусу це стосується повною мірою. Ви говорите про те, що понад 80%, можливо, 90% перехворіє жителів нашого регіону, і, зокрема, і України. Чи означає це, що старші люди і люди з хворобами приречені? Ой, я би не став так говорити. Ну, по-перше, я цілковито підтримую запровадження отих карантинних заходів. Це направду мудро. І це дозволяє оцю групу ризику відсікти. Я, ну, з більшим зараз маю таку можливість, чергую в стаціонарі тільки періодично, а всі вільні дні перебуваю на дачі. Так от,
на дачі мене оточують кругом пенсіонери. Вони самоізолювалися в такий спосіб. Дійсно, там набагато безпечніше, ніж перебувати в густонаселеному місті, такому як Тернопіль. Тобто вони в такий спосіб, ну, я не скажу унеможливили, але звели до мінімуму ймовірність інфікуватися. Розумієте, ми живемо у світі мікробів. Я зовсім недавно прочитав, мене це дуже вразило, що ми своїми органами чуттів сприймаємо тільки не більше 1% всіх тих об'єктів, які нас оточують. Ви тільки вдумайте, 1% всього лише. А 99% ми не бачимо, не чуємо, не сприймаємо тактильно, на запах. Тобто всі представники мікросвіту, а це мікрокосмос. Вам, мабуть, навіть тяжко уявити, скільки їх є. Всі вони невидимі, правда? Людська психологія така, якщо небезпека невидима, то її нема. І через те люди безпечні. Я з вами сижу і спілкуємося без маски. Це не зовсім правильно, бо я не впевнений, що ви не інфіковані, а ви не можете бути впевнені, що я не інфікований. А може і ви, і я вже імунні, цілком може таке бути, бо я належу до тої категорії, знову ж таки, групи ризику, оскільки я контактую з такими хворими регулярно в силу своєї спеціальності, то швидше все, я, якщо ще не імунний, то скоро я таким стану. Так от, ми не бачимо тих мікроорганізмів, ми не вловлюємо абсолютно більшість запахів, які вловлюють тварини, правда? Але це не означає, що їх немає. Ми не вловлюємо радіохвиль, електромагнітних хвиль, не вловлюємо їх, але це не означає, що їх немає. Так от, я веду до того, що коли людина не бачить загрози, то це не означає, що її немає. Але однозначно ця загроза в мегаполісі, ну, хай навіть не мегаполіс, а такий населений пункт, як Тернопіль, набагато вище, ніж ця загроза, скажімо, десь там за 10 кілометрів від Тернополя, особливо, якщо люди дистанціюються, оце так зване соціальне дистанціювання, термін, який придумали цікавий, так? Тобто відстань між людьми, особливо на вулиці, повинна бути не менше 2 метрів. Це обґрунтовано. На такій відстані ніяка маска не потрібна на вулиці. І взагалі, розумієте, використання масок на вулиці – це щонайменше неграмотно. Угу. Термін життя маски дуже короткий, правда? 1,5-2 години її треба викидати, бо подальше її використання не тільки неефективне, але й шкідливе. Бо маска намокає, і вона тоді сама перетворюється на генератор аерозолю. Її треба міняти. А навіщо мені використовувати маску на вулиці, знову ж таки, жертвуючи тим часом її життя, якщо на вулиці вона не потрібна, бо ймовірність інфікування на вулиці практично нульова, якщо тільки я буду від вас дистанційований. Як тоді заражається людина? Як відбувається це? Ну, насправді, однозначно підтверджено два механізми зараження, Це аерозольний, так званий, і фекально-оральний. Я розшифрую. Аерозольний – це людина з видихованим повітрям при експіраторних актах, кашлі, чханні, утворює, генерує оцей аерозоль, так, в якому міститься вірус. І людина інша, особливо в закритих приміщеннях, цей аерозоль може вдихнути. Він попадає на сльозові оболонки. Причому сльозові оболонки не тільки дихальних шляхів, а сльозові оболонки очей, в тому числі. До речі, саме тому використання масок це не захист, не стільки захист вас, бо у вас відкриті очі, так? Скільки захист інших людей від вас. Тобто, якщо ви хворі, становите небезпеку, то маска запобігає розповсюдженню цього аерозолю з видихуваним повітрям. І другий механізм передачі – це фекально-оральний, тобто це так звана хвороба брудних рук. Так, чому не рекомендують рукостискання? Не через те, що при рукостисканні вірус передасться через неушкоджену шкіру. Він так проникнути не може. Але з брудними руками, з забрудненими, контамінованими руками цей вірус може потрапити разом із їжею. Так? Руки не помив і взяв якийсь бутерброд. Так? Або десь, ну, за перепрошенням, поколупався в носі. Протер очі. Того достатньо. Якщо вірус попаде на сльозові оболонки, оце для нього вже прямий шлях до мети. Як тоді вірус проявляє себе в організмі, коли людина інфікувалася? Тут важко сказати, в кого як. Тобто він повинен, знову ж таки, потрапити на оці рецептори,
аби проникнути в клітину. Оті рецептори, кажуть, локалізуються найбільше в нижніх дихальних шляхах. Тобто він повинен попасти або в легені, або в травний канал. В травному каналі ті самі слизові бланки, і там також є оцей АПФ. І якщо вірус знаходить цей фермент, оцей рецептор прикріплюється, то він може проникнути в клітину. І далі починається оцей так званий патогенез. І оцей патогенез може в різних людей перебігати по-різному, але в більшості він зводиться до того, що уражається легенева тканина, причому уражається вона дуже дивно, ну, неочікувано, не вогнищево, а багато вогнищево. Тобто тут розвивається так звана пневмонія полісегментарна. Розумієте, відразу декілька відділів, ну, анатомічно між собою які не межують анатомічно між собою. Це направду дивно. Ну, от така особливість. І через оце ураження легень, оце і відповідно розвивається дихальна недостатність, це може становити смертельну небезпеку. Але в більшості людей інфекційний процес перебігає безсимптомно, латентно так звано, тобто без гарячки, без катаральних явищ, без будь-яких інших проявів хвороби. Тобто ви абсолютно здорова людина, фактично ви переносите інфекційний процес, самі про це не здогадуєтесь. На щастя, більшості людей, воно, очевидно, саме так і буде перебігати. І після цього сформується оцей постінфекційний імунітет, про що ми говорили. Як людині зрозуміти, що вона є інфікованою коронавірусом? Розумієте, на сьогодні ми можемо встановити це тільки лабораторно, і однозначну відповідь, ну, більш чи менш правдоподібно, може дати тільки так зване дуже специфічне обстеження, називається мазок, із відповідним дослідженням його методом полімеразно-нуцеової реакції ПЛР. Ви вже про це чули, правда, і багато глядачів також. Це метод, ну, винятковий. Він дозволяє вловити буквально залишкові, ну, одиничні копії генетичного матеріалу вірусу. І це направда фантастично. Це настільки мала кількість, що це космічно мала кількість. Це ну, уявити людині, яка з тим не пов'язана, практично нереально. Але так от, оця реакція дозволяє це встановити. Але навіть якщо ця реакція негативна, то це не виключає однозначно інфекцію. Тобто може бути неадекватно забраний мазок. Може бути таке, що вірусу на слизових оболонках, звідки цей мазок забирається, вже немає. Але він є десь інакше, розумієте? І ряд інших факторів, через які реакція може бути негативна, але вірус є. Через те. Встановити його можна, і це підтверджує наявність інфікування. Але навіть якщо його нема, то одноразовий аналіз негативний дає змогу заперечити, що цього вірусу немає. На превеликий жаль, знову ж таки, в нас донедавна була колосальна проблема із лабораторним із тими тест-системами, так званими праймерами, які дозволяють зробити оцю полімеразно-нуцеву реакцію. На сьогодні в нас їх кількість цих праймерів набагато збільшилася, але друга проблема – персоналу не вистачає. Тобто в нас зараз уся обласна центральна лабораторія працює в три зміни, практично круглодобово. Я скидаю капелюха, бо це направду жартовна праця перед ними. Скидаю капелюха, вони працюють круглодобово. Але кількість матеріалу, яку потрібно обстежити, настільки велика, що люди фізично не встають це зробити. До мене щодня дзвонять друзі, знайомі, родичі і просять обстежити їх, ну, так би мовити, поза чергою. Так, використовуючи моє становище, домовся. Мені прикро, але правда, ситуація на сьогодні така, що всі бажаючі не можуть обстежитися. Німеччина змогла це налагодити, так? Німеччина провела повномасштабні дослідження, вони обстежили, ну, не всіх, але абсолютно більшість людей. Кожного бажаючого. У нас це стосується, на превеликий жаль, на сьогодні тільки людей, в яких є клінічні прояви хвороб. Чи припускаєте ви, що реальна кількість заражених набагато більша від офіційної статистики? Я це точно знаю. Я не допускаю, я це точно знаю. Це так званий феномен айсберга в ліпшому випадку. Тобто ми бачимо лише 1/6 айсберга, так? Видима частина, 5/6 під водою схована, але це не означає, що його нема. Ми тільки що про це говорили. Так от, ми виявляємо хворих тільки на 1/2 частину айсберга,
абсолютна більшість людей, особливо ті, які приносять хворобу латентно, не виявляються. Цьому є небезпека? Безперечно, бо вони соціально активні, вони ходять в магазини, вони приходять в гості, мені би дуже не хотілося, але вони контактують з іншими людьми і в такий спосіб їх інфікують. Саме заради цього і був запроваджений карантин, і людей щодня переконують, наполегливо переконують, і це правда так. Наразі якщо... потрібний карантин? Безперечно, без всякого сумніву. І причому жорсткість карантину повинна бути, як на мене, максимальна. Це дозволяє, розумієте, це те, що говорив пан Панічев, ми досягли плато і ми намагаємося розтягти його в часі. Епідемія закінчиться за будь-яких обставин. Так, вона закінчиться довше з карантином, бо так досягли би піку, маса кількість би померла, маса хворих, даруйте, померла би, але так само епідемія швидко би і вщухла. А ми її розтягнули, і в цей спосіб ми намагаємося врятувати оту верхівку, оту групу ризику. І, як на мене, це обґрунтовано, безперечно. Як ви оцінюєте COVID-19? Це специфічний вірус, чи це просто вид грипу інший? Ну, це не вид грипу. Це різновид гострої респіраторної вірусної інфекції серед збудників ОТГРВІ. Коронавірусів є багато, не менше 10%, а насправді ми виявляємо їх близько 10%. Коронавіруси – це не той пандемічний, це оті коронавіруси звичайні, до яких ми з вами вже імунні давним-давно. Вони небезпеки якраз не становлять. Оцей коронавірус теперішній пандемічний здолав міжвидовий бар'єр, і через те люди стали винятково сприйнятливі до нього через те, що ми ніколи з тим вірусом раніше не стикалися, а через те людей імунних до нього немає. І через те це звичайний еволюційний процес в середовищі мікроорганізмів. Ну, воно так стається, розумієте? Вони живуть своїм світом і за своїми законами ми на це впливу не маємо, люди. А серед мікроорганізмів буквально з швидкістю світла працює еволюція. Розумієте, мікросвіт еволюціонує, він видозмінюється, і отак це сталося і з коронавірусом. Тобто він циркулював в середовищі тварин, а в минулому році він набув тропності до тканин людини. І от сталося те, що сталося. Лікування хворих на коронавірус, чи відповідає воно загалом міжнародним стандартам, чи відрізняється від лікування в інших країнах? В цілому не відрізняється. Розумієте, і знову ж таки, ці стандарти, ну, вони дуже умовні, направду. Бо взагалі це безпрецедентний випадок. Ми призначаємо, ну не ми почали це представники науковці інших країн намагалися, ну, швидше за все, емпірично, так, випадково підібрати якийсь препарат, який виявився би більш-менш ефективним при коронавірусі. І ми на сьогодні опираємося саме на оцей досвід цих країн і призначаємо препарати, які, на перший погляд, здавалося призначати алогічно. Ну, наприклад, той самий Делагіл, так, або Плаквеніл, гідроксихлорохін або хлорохін. Це препарат протималярійний. Він працює етіотропно, він знищує тільки малярійного плазмодія, найпростіших. На вірус він не діє. Ну, принаймні, він не повинен на нього діяти. До речі, чомусь навіть в науковому середовищі цей вірус, ці препарати називаються специфічними. Ну, для спеціалістів зрозуміло, ці препарати можуть працювати як завгодно, етіотропно, патогенетично, але точно не специфічно. Через те це винятково неграмотна назва. Але в будь-якому разі кажуть, що для окремих хворих оці препарати апробовані ефективні. Це не означає, що це є панацея, що вони стануть ефективними для всіх. Точно так само призначають оці антиретровірусні препарати, ті, які призначають лікування хворих на ВІЛ-інфекцію. Так? На перший погляд логіки в цьому немає, але кажуть, що для декого вони виявляються ефективними. Тобто це безпрецедентний випадок, коли ми призначаємо препарати емпірично, без достатньо наукової бази.
Розумієте, за всіма правилами ми повинні хворому, і ми це робимо, коли ми призначаємо його, то ми повинні отримати згоду від пацієнта, тому що остаточно науково не доведена ефективність цих препаратів. І тому фактично то є експеримент на людині. Чи погодиться хворий, щоб я на ньому проводив експеримент? Від цього препарату йому може стати краще. Не факт, а може стати і гірше. Наприклад, той самий гідроксихлорхін, то є дуже токсичний препарат, направду, кардіотоксичний. І призначати його безумовно всім підряд – це винятково небезпечно, це вкрай небезпечно. До мене часто, знову ж таки, знайомі, друзі, родичі телефонують і питають, що можна купити, чи що можна дістати таке, щоб я себе захистив. Ну, друзі, дорогі колеги, ну не існує таких препаратів. То як захиститися? От, власне, як захиститися? На превеликий жаль, всі заходи захисту на сьогодні зводяться до отих заходів неспецифічних. Специфічний є тільки один – вакцина. Вакцини нема. І в найближчому осяжному майбутньому, швидше за все, вакцини не буде. Бо це, направду, дуже тяжкий і дуже довгий процес. Не тільки в плані створення, а в плані перевірки тої вакцини на підставу її ефективності, а найважливіше – безпеки. І чи працює ця вакцина взагалі. Як захиститися, залишаються тільки ті самі неспецифічні заходи. Маска. Ідеальний варіант – маска із щитком. Бачили, очевидно, таки так, щоб захистити очі. Ми, інфекціоністи, використовуємо так звані захисні костюми, в яких використовується не тільки, навіть не маска, а респіратор, а навіть окуляри, які повинні щільно прилягати, бо сам екран не запобігає попаданню аерозолю на сльозові бломки. Розумієте, пряма хвиля – так, але якісь там збурення з повітрям можуть занестися. І тому неспецифічні заходи захисту – дотримання карантину, дистанціювання соціальне, використання масок в ідеалі із щитками. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з професором кафедри інфекційних хвороб та епідеміології Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського Василем Копчею. До зустрічі в ефірі.